таке громадського спостереження, яке здійснюється спостерігачами громадянської мережі «Опора» впродовж виборчого процесу місцевих виборів 2015 року. Інтенсивність передвиборної кампанії кандидатів була набагато нижчою, ніж перед виборами 25 жовтня. Можливо, це і відобразилося також і на явці виборців. Ті порушення, які були зафіксовані громадянською мережею «Опорою» під час повторного голосування, були значно меншими, ніж порушення, які були зафіксовані під час виборчої кампанії напередодні 25 жовтня. Таких системних і масових порушень не було зафіксовано. Переважно це недотримання порушення агітації. Також були зафіксовані збільшення недобросовісної конкуренції кандидатами, поширення чорного піару, тобто зловживання таким чином зі сторони кандидатів. Кандидати з обох сторін використовували певні такі різні технології, які там мають ознаки адміністративного ресурсу або, зокрема, використання фондів, що свідчить про недотримання принципу рівного виборчого права. Що стосується безпосередньо порушень, які були зафіксовані в громадянській мережі «Опора» у день голосування, то переважно фіксувалися якісь окремі незначні інциденти, які не мали впливу на встановлення результатів виборів. Це тільки спроби виборців проголосувати без паспорта, але фактично виборчі комісії роз'яснювали виборцям норми закону, повертали таких виборців додому за відповідними документами і не давали їм проголосувати. Також були зафіксовані випадки пошкодження бюлетенів, це, зокрема, на двох дільницях у місті Луцьку було зафіксовано, що виборці порвали виборчі бюлетені. І на підставі цього були складені акти. Якихось встановлених перешкод чи ще якихось там зловживань зі сторони будь-яких суб'єктів виборчого процесу перед день і в день голосування не було зафіксовано, щоб могли свідчити про те, що ви мали вплив на результати голосування.